Він не Бог і не янгол, напевне, він людина із плоті та крові, та за вчинки його недаремно називають в народі героєм. В небезпеки рішучі хвилини, як вогонь непідкорний палає, і загроза життю є людини. Рятувальник про страх забуває, часу обмаль вогонь не чекає, треба швидше йти до мети. Вже на виклик прибув надзвичайник, щоб рятувати, запобігти. Часу обмаль вогонь не чекає, треба швидше йти до мети. Вже на виклик прибув надзвичайник, щоб рятувати, запобігти, допомогти. Три дзвінки сповіщають тривога, час на дах, у підвал чи до лісу, на це вирушає в дорогу, знов на мужність складати мисти, з рукавом пронесеться невпинно справжнє пекло з ядучого чаду. Добре драгер із киснем на спині, і спецодяг його захищає. Часу обмаль вогонь не чекає, треба швидше йти до мети. Вже на виклик прибув надзвичайник, щоб рятувати, запобігти. Часу обмаль вогонь не чекає, треба швидше йти до мети. Вже на виклик прибув надзвичайник, щоб рятувати, запобігти, допомогти. Надзвичайник не просто робота, він шляхетно обрав собі долю, полишити буденні турботи і людей рятувати від горя. Караул його друга родина, троє в ланці та браття по крові. Хай не Бог він, хай просто людина, що заслужено стала героєм. Часу обмаль вогонь не чекає, треба швидше йти до мети. Вже на виклик прибув надзвичайник, щоб рятувати, запобігти. Часу обмаль вогонь не чекає, треба швидше йти до мети. Вже на виклик прибув надзвичайник, щоб рятувати, запобігти, допомогти. Часу обмаль вогонь не чекає, треба швидше йти до мети. Вже на виклик прибув надзвичайник, щоб рятувати, запобігти. Часу обмаль вогонь не чекає, треба швидше йти до мети. Вже на виклик прибув надзвичайник, щоб рятувати, запобігти.